Україна у вогні. Цього року в країні виникло втричі більше пожеж, ніж торік. Таку інформацію повідомили Державній службі з надзвичайних ситуацій. Загалом винуваті у цьому безвідповідальні люди. Лише вчора на Херсонщині пожежники 13 разів гасили траву і очерет. Нині в Олешківському районі горить майже 5 гектарів лісу. Гасять його понад 90 людей, залучили спеціальний гелікоптер. Потужна пожежа вирувала вчора ввечері і на полі під Миколаєвом. Репортаж з півдня країни. Ватра-1. Пожар на площі 1000 метрів квадратних ліквідірован. Як поняли, прийом. Понад 30 пожеж щодня. На Миколаївщині горять поля, пустирі і звалища. Вогонь у сухій траві лише на перший погляд не надто загрозливий. Сильний вітер миттю його розносить довкола, і пожежники вже в зоні небезпеки. Адже може вибухнути автозаправна станція. По прибиттю побачили, горить суха трава на площі 1000 метрів квадратних. Подали на тушення водяний ствол СПРК. Тому що загорілися железнодорожні шпали. Угроза заправочної станції. Воду економлять. Часто пожежі трапляються одна за одною. Машина не встигає заправитися, а до водойми далеко. Тоді в нагоді стає спеціальний пристрій – хлопавка. Хлопушка для того, щоб захлопати точні удари, щоб по периметру не дати розпространитися пожару. Суха трава та звалище горять через спеку і необережне поводження з вогнем. А ось стерню на полях після жнив підпалюють самі фермери, чим наражають на небезпеку все навколо. Вони, як правило, виникають у віддаленій місцевості, що затрудняє під'їзд техніки до них. Горіння стерні призводить до пожеж лісосмуг, пожеж хлібу на корню, загоряння навколишніх сел. Через багатотижневу посуху і температуру понад 30 градусів на півдні країни оголошено 5-й найвищий клас пожежної небезпеки. Рятувальники попереджають про заборону відвідування лісів. Не слід вирушати до лісових масивів на відпочинок і розводити там багаття. Навіть простий недопалок може спричинити значну масштабну пожежу, якщо її на початковій стадії не помітили і не загасили. Під Миколаєвом згоріло 20 гектарів хвойної підстилки у лісі. Лише дивом не спалахнули сосни. На Херсонщині лісові пожежі масштабніші. З червня там згоріло 180 гектарів насаджень. Сергій Осецький, Олена Горячева, Факти ICTV.